Доброго дня, розкажіть, куди ви їдете? Чого вас так багато? Я не знаю. Куди ви їдете? Бобринець. Бобринець? А там що буде? А ви в якості кого? Ви виборець, чи спостерігач, чи хто ви? Преса? А ви можете показати посвідчення? У вас є? Ну, ви знаходитесь в публічному місці, я журналіст. Ну, я можу вас не знімати. Будь ласка. Що ви думаєте, що я підійду до вас без посвідчення? Схоже? Похоже. Да? А коли вам видали 302 номер 21 листопада? Класно. А ви знаєте свої обов'язки, що ви там будете робити? А що ви будете робити? Спостерігати. За чим? За виборами. А ви сам місцевий з Кіровограда? Так. А куди ви їдете? Село Веселе. Село Веселе? Дуже багато питань. Ну, ви знаєте, у мене така робота, я журналіст. А ми против, щоб нас знімали. Ну, от я лично, я знаю, я лично против. Законодавство не передбачає, не передбачає вашого бажання чи небажання. Це моя робота. Ви не маєте права мене знімати, ви фотографуєте, я вам хочу фотоапарат. Перекручу. А ви знаєте, що ви зараз погрожуєте громадському спостерігачу? Можна мене не знімати, пожалуйста? І зараз ви перешкоджаєте діяльності журналіста. Беріть камеру і не знімайте. Я знаю, хорошо український законодавство. Ви не маєте права без моєї согласия. Думайте так. А чому ви знімаєте? Хто ви така? Я журналіст. Покажіть вам удостоверення. Без проблем. Да, ви не видираєте, будь ласка, мене камеру. Покажіть удостоверення. А ви хто? А ви можете представитися? А я прохожий. А у вас так багато посвідчень журналіста. А ви своє, покажіть мені, будь ласка. Будь ласка. Відкрийте. Будь ласка, будь ласка. Ні, тільки мене не знімайте, туди десь камеру. Я не хочу, щоб ви мене знімали. 2013 рік, да? А от кого ви? Інформаційний протокол Гречка. А, хорошо. Да? Будь ласка.